Моє життя – це постійні перельоти і подорожі, адже я – актриса. Коли я на роботі, у будь-яких умовах я прикладаю максимум зусиль для бездоганного результату. Коли я вдома, я ніжна і спокійна. Саме час з сім'єю мене зцілює морально та надає мені сил. Я мрію про те, щоб світ став добрішим. Це не абстрактне поняття. Якщо кожен з нас намагатиметься хоч трохи, зовсім трохи творити хороших справ, комусь від цього точно стане краще. І починати завжди потрібно з себе. Сенс життя – любити кожну мить, у якій живемо. У житті не завжди все має бути гаразд і так, як ми хочемо і плануємо. Певні обставини, ситуації, події ми не обираємо і не завжди можемо контролювати, впливати чи змінити їх. Але саме ми можемо обирати ставлення до того, що відбувається. Не події чи досягнення, а любов є червоною ниткою, яка зшиває наше життя. Я пишаюся своїми досягненнями роботи з Майклом Беєм, Дженніфер Лопес, Питбулем та іншими світовими зірками, зустріч з Андреа Бочеллі, зйомки 24/7 для журналів та ТВ, фотосети в Україні, у Європі та США, а також ролі в кіно та серіалах. Головне завдання одягу – створити атмосферу фізичного і душевного комфорту для людини, яка його носить. Одночасно одяг несе соціальний посил людини до навколишнього світу. Особисто для мене важлива не мода, а стиль. Сьогодні жінка має набагато більше шансів бути щасливою, ніж, наприклад, 100 чи 300 років тому. На мою думку, найважливіше для сучасної жінки – бути щасливою і дарувати щастя своїм близьким.